Ці двоє чудових малюків з Дніпра теж допомагають ЗСУ. Песики Кокс і письменник дуже медійні. Вони – герої і автори дитячих книжок. Разом з господинею вони вирішили монетизувати свою популярність і зібрати кошти для покупки автівки для десантників. І от нехай весь світ знає, що навіть тварини в Україні здатні допомагати нашим ЗСУ, бо навіть тварини страждають від війни і найбільше, скоріше за все, страждають. Тому мої собаки, вони теж таким чином допомагають. Вони звернулися до підписників, у них достатня велика кількість підписників, особливо на Фейсбуку, є з інших країн світу. І взагалі, коли ми дізналися про потреби в цій машині, ми повідомили це нашим читачам, кажемо, от є потреба. Вони кажуть, давайте, ми дуже хочемо теж от взяти участь, така саме собача, а потім приєдналася і котяча спільнота, у нас такі собачі сили України. І от вони потроху збирають вже, в принципі, на третину досить непоганої машини назбирали. Бо ми хочемо купити не просто якийсь мотлох, а щось пристойне. Хвостаті волонтери вже точно знають, для якої саме бригади вони збирають на автівку. Ми спілкуємося тісно з нашою Дніпровською 25-ю повітряно-десантною бригадою. От, і ми точно знаємо, що їхні потреби справжні. Ми точно знаємо, де вони знаходяться, скільки. І взагалі, що це, напевно, для нас найгероїчніша бригада, як і всі наші дніпровські. Тому ми вирішили, що буде для них. Машину планують купувати в Європі. Не виключено, що передавати її військовим Ганна буде разом з песиками. Кокс і письменник, на жаль, вже розуміють, що таке повітряна тривога і ракетні обстріли. Але виїхати кудись з Дніпра думок не виникало. Звичайно, мені так само було страшно і моторошно, як, напевно, кожній людині в Україні. Але чомусь навіть думка така в голову не приходила. Я не знала, навіщо їхати. Я знала, що я хочу щось робити тут. Діти мої відмовилися теж виїжджати, і донька, і син. І я не впевнена, що це для них дуже вірне рішення чи невірне. Я ні в якому разі не засуджую тих, хто поїхав. Але вони якось знайшли сили психологічно триматися, тому я бачила, що вони не страждають, що вони підтримують. І ми всією родиною залишилися тут. Так сталося, коли був обстріл Південмашу, сирена була дуже тривала, і вже якби ми навіть забули, що вона є. І тут почався цей обстріл, полетіли ракети, і люди натовпом побігли в бомбосховище. І саме цей от натовп, і крик, і звук. Звук ракети, все в поєднанні, вони злякали молодшого, він почав дуже нервувати, я вже думала, що загубили ми його, але він знайшов теж собі сили зайти в, як йому казалося, безпечне місце, сів в школі, яка була навпроти під кущами і чекав, коли я його там знайду. Ну, на щастя, всі знайшлися, і тепер, коли тільки починається сирена, я дивлюся, і що вони біжать вже самі. Мені навіть не треба давати команду. Якщо ви хочете допомогти Коксику і письменнику зібрати кошти на авто для ЗСУ, реквізити на екрані.